Пам'ятка садопаркового мистецтва місцевого значення. Міський парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. У своїх майже 80 років найбільша зелена зона Хмельницького лише помолоділа. Оновлений благоустрій, зони відпочинку, нові насадження. Як зустрічає літо буйнолистий красень над Бугом у новій програмі «Проскурівський вояж». Багатолітні граби, клени, берізки, сосни і запашна липа. На 140 гектарах парку понад 30 видів дерев та чагарників. У їхніх кронах ховається пташиний оркестр. З гілки на гілку ширяють прудкі білки. У листі жовтоквітола таття – водяна курочка. Парк манить мелодію фонтанів, дитячим гамором – літо. Майже 600 років тому на території парку над річкою Плоскою було перше поселення, на місці якого заснований Хмельницький. Це символізує камінь при головному вході, де викарбувана дата першої писемної згадки про наше місто. Дата 1431 рік. Перша писемна згадка про наше містечко. Можливо, звичайно, існувало життя ще до цього часу, тому це вже початок 15 століття. Але перша писемна згадка, яка є у важливому документі такому, дарчій грамоті королевича Владислава Яну Чинстоловському, де і значиться, що 10 лютого 1431 рік у володіння надається містечко Глєзнєво-Лезнево, Голосин, Олешин і Плоскі Рівці. Плоскі Рівці. Тому це саме таки була невеличка острівна частина, яка утворювалася річкою Плоскою, ну зрозуміло і назва, і друга річка Рів, вона зовсім невелика, і вже річка Бог. На острові, де нині розташований парк, колись навіть було зведене укріплення. Яким саме воно було, досі сперечаються історики-краєзнавці. Сам парк почали створювати у 1947 році. Це була частина масштабної відбудови повоєнного часу. Толоки гуртували жителів тодішнього Проскурова аж до кінця 1950-х років. За день виходило до 6-7 тисяч людей, які дружно гарно працювали. В першу чергу це осушували трошки територію, тому проведені були значні меліоративні роботи. І до нашого часу видно, як річка Південний Буг ніби так протікає через все місто, хоч це було не так, тому що річка тут недалеко бере свій початок. А це вже наслідок меліоративних робіт. Прорізаються, прокопуються канали, зводяться так званий той перший місточок, який йде до парку, це так званий Венеціанський місточок. І от закладається програма розбудови, привозять зелені насадження з Криму, з Кавказу, з інших, з Молдови сучасної. І вже розбивається такий садово-парковий ансамбль. Під час викопування траншеї для створення парку землю скидали у великий насип. Так і утворився сучасний острів Кохання. Тут встановлений герб Хмельницького. До острова бугом курсують човни і катамарани. А колись із мікрорайоном Заріччя його з'єднував залізний місток. Парк мав різні назви з часу заснування. У 2008 році його перейменовано на парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана для увічнення пам'яті колишнього міського голови.
Він мав 500-ліття нашого міста Хмельницького, але так як в нас от у 20 столітті сталася така досить відома подія, про яку говорили, це зміна дати заснування містечка не 1493 рік, а 1431 саме рік, тому і змістилася уже 500-ліття, стало неактуальним. З часу заснування парку не тільки рослини, а й найдавніша скульптура оленя. У Львові існувала така скульптурна фабрика масштабного будівництва, яка і постачала отакі скульптури у парки Правобережної України. І ще можна побачити такого милого, доброго оленчика от до наших днів. Перед входом у парк – сучасна зона відпочинку біля символічного каменя. У 2017 році тут висадили сакури. Саме цей рік з нагоди встановлення дипломатичних відносин між Україною та Японією був проголошений роком Японії в Україні. Нині на алеї сакур лавки, клумби з крапельним поливом для різних видів рослин, який вмикається автоматично зі смартфону. Переважно злакові багаторічні рослини і трав'янисті, але квітучі рослини. Якщо так придивитися, то зараз ці рослини тільки набирають хід. Вони посаджені були торік восени, тобто це треба, щоб ці рослини розрослися, їм потрібно 2 роки. Вони почнуть, займуть свою територію, почнуть цвісти, і тоді вже можна буде побачити остаточний результат цього насадження. За задумом дизайнера, під час цвітіння рослини на клумбі мають нагадувати легку хмаринку. Це каламінта. Вона цвіте такими біленькими квіточками, і коли ці гілочки, коли вона вже велика, вони гілочки досягають десь до 50 сантиметрів. І вся ця гілочка, вона вся вкрита такими, бачите, дрібненькими такими біло-блакитними квіточками, дуже ніжними. І коли вітер хитає цими квіточками, вони виглядають так, як зірочки маленькі, біленькі. Ось це куничник. Це злакова рослинка. Вона кожен період часу поступово змінюється. Рано навесні вона має тільки нижню частину. Оце от таке пласке листя зелене. Потім він випускає от такий цвіт. А далі цей цвіт змінюється на такий жовтий, на колір пшениці. І стоїть він майже всю зиму такий. Тобто навіть зимою, коли тут буде на клумбі сніг, не буде нічого, куничник буде оці от його цвіт, він буде зберігатися, він собі буде так, якби додавати компанії нашим сакурам. Венеційським мостом, де річка Плоска єднається із Південним Бугом, де фотографуються закохані і збираються місцеві рибалки, потрапляємо у найвеселішу зону парку – дитячі майданчики, облаштовані за сучасними вимогами – з гойдалками і каруселями. У світ дитинства везе юних хмельничан веселий парковий потяг. Цьогоріч у парку відкрили новий дитячий майданчик «Павучок» за ескізами депутата Хмельницької міської ради Андрія Черніцького, який загинув влітку 2023 року на Луганщині, захищаючи Україну. Він відновлював у нас в парку космодром разом з дружиною фігури Мазура. І коли він тут працював з дружиною, з Іванкою, в нього з'явилася така думка, вони ж тут постійно ж були, працювали і в цих місцях. І з'явилася думка в нього зробити такий от майданчик-павучок. Для різних поколінь хмельничан знакове місце їх дитинства – паркові скульптури народного художника України Миколи Мазура. На залізному космодромі ще досі працює механізм космонавта та його корабля. Неподалік – мазурівські леви і паровоз з клаксоном. З висоти пташиного польоту величезну паркову площу і навіть види Хмельницького можна побачити з оновленого у 2022 році колеса огляду. Встановлений атракціон заввишки 27 метрів ще у 1980-х роках.
У парку імені Чекмана навіть ростуть мандаринки, щоправда, пернаті. Вид яскравих східноазійських качок живе у чи не найцікавішому місці дитячих розваг – парковому зоокуточку. Уже на вході радо зустрічає лелека. Під час шлюбного періоду розпускає пишний хвіст синій павич. Під кованим містком чинно плаває лебідь. Тут пасуться кізочки і відпочивають у хатинках гризуни. Тваринки дуже звикли до відвідувачів зоокуточку. Маленькому Сашку, якому лише 2 роки, та його матусі найбільше сподобалася нутрія. Надзвичайно цікаво. У мене 2 діток. Ми приходимо і разом, і по черзі, ось сьогодні з молодшим, старший в садочку, приходимо в зоокуточок. Діти з захватом дивляться на тварин, розглядають, спостерігають за їхнім способом життя. Надзвичайно цікаво, дуже цікаво і для дорослих, і для дітей. У зоокуточку можна почастувати тваринок. З радістю ласують морквою, буряком та сухим кормом. На зоокуточку перебувають звірятка, переважно, які потребують допомоги. Ми їх беремо, підліковуємо, і якщо вони інтегруються назад в природу, то ми повертаємо їх в природу. Якщо вони не інтегруються, то ми залишаємо їх тут на постійному вже утриманні. У нас був ведмідь, ми його передали в Синевір. До речі, він дуже файно там прижився, і зараз гуляє, і має подружку. Тому Балу привіт! Головні алеї парку ведуть до літньої сцени під відкритим небом, де колись був літній кінотеатр. Ще одна окраса парку – алея дерев'яних скульптур, створених на фестивалі «Республіка». Її встановили у 2020 році. Хвилі Південного Бугу омивають паркову набережну. Тут пролягає найдовша у нашому місті велодоріжка, ростуть верби діаметром до 5 метрів, і квітнуть висаджені сучасниками клумби, де є пінісетум, магнолії та зона відпочинку з кулястими вишнями. Ця частина парку почала робитися десь у 20-му році весною. Якщо пам'ятаєте, тут були такі собі там якісь яблуні, алеча, отакі якісь кущі тут були. Ну, так подивитися по інтернету, то можна знайти фотографії, що тут було. Ми почали це все робити, завезли сюди землю, закупили самшит, висадили самшит. Самшит, ось ці кущі, вони вище підніматися не будуть, вони будуть триматися на такій висоті, тобто десь 30 сантиметрів від землі, не вище. Ще тут висаджена гейхера. Завдання хмельничан – турбуватися про створену для них красу міського парку. І йдеться тут не тільки про те, щоб не ламати гойдалки, каруселі, не смітити, а й про те, щоб турбуватися про місце вигулу братів наших менших. Для наших 4-лапих друзів у парку створена спеціальна зона вигулу із бар'єрами та перекладинами.